традиційно п'ята річниця, традиційно ми збираємося тут і не лише в ці офіційні дні, зокрема сьогодні день Героїв Небесної Сотні. Щороку 365 днів тут завжди є люди, тут завжди свіжі квіти. Тобто це така роз'ятрена рана. Рана, яку, ми сподіваємося, українське суспільство має рано чи пізно залікувати. Але залікувати не забувши, а створивши нову активну пам'ять. Пам'ять, яка спонукатиме нас усіх до пересмислення історії, до об'єднання консолідації, щоб протистояти викликам теперішнього, для того, аби разом будувати майбутнє. Справді, сьогодні особливий день для України, для сучасної України. Це день, який назавжди увійде в історію України. І жоден заполітизований історик чи проплачений політолог не зможе уже перекрутити або применшити факт самопожертви і місії героя, який віддав життя за найбільші цінності, які є в людини. Гідність і свобода. В 14-му році, не маючи ні даху, нічого, про якому б можна було говорити про місію і велич наших героїв, була зініційована акція «Промені гідності». Це промені з небес, чи наші до небес. Це зв'язок наш з тими героями, які дивляться на нас, перед якими ми маємо надзвичайно велику відповідальність у тому, щоб не просто шанувати і пам'ятати, а щоб торувати і будувати, попри всі складнощі, той шлях, за який вони віддали життя. Тому це дуже символічна акція. І вона дуже важлива для нас. Це проміння буде бити з тих місць, де перестало битися земне життя наших героїв. Але які цими променями поєднуються з нами. Герої не вмирають. Слава Україні! Героям слава!